Доглядати дитину із сучасними технологіями запропонували у Китаї. Там розробили робота-няньку. Що він уміє та як до новації поставилися батьки, розкаже Аліса Орлова. І знову Китай вражає новітніми технологіями. Цього разу розробники вирішили полегшити життя батькам та спроектували робоняню. Вона розмовляє двома мовами – китайською та англійською, навчає математики, жартує та спілкується із дитиною через вмонтований екран. Презентували новинку на міжнародній азіатській виставці побутової техніки у Шанхаї. Ідея цього робота полягає в тому, щоб створити компаньйона для дитини. Як ви можете переконатися, він і сам схожий на малюка. Тому, коли дитя його бачить, одразу сприймає як друга або як ще одну дитину в родині. Одна з найбільших переваг робоняні – надзвичайна інтерактивність. Робота оснащено камерою, мікрофоном та екраном. Тому за допомогою спеціального додатку батьки можуть 24 години на добу спостерігати та навіть спілкуватися зі своїм малям. Найкраще в цьому роботі те, що він дозволяє батькам або родичам бути поряд з дитиною увесь час, оскільки оснащений функцією діалогу. Наприклад, коли мама на роботі, допоки працює Wi-Fi, вона може у будь-який момент поговорити з малюком, запитати, як його справи, може навіть на відстані виявляти свою любов та турботу. Новинка одразу знайшла прихильників серед відвідувачів виставки. Особливо припало до смаку, звичайно, батькам. Вони досить милі. Я думаю, моїй дворічній доньці така забавка дуже сподобається. Роботехнологічна галузь у Китаї розвивається досить стрімко. Тому розробники намагаються щороку дивувати споживачів новинками. Китайці дуже відкриті до новітніх технологій, особливо популярні голосові помічники, тому що року на ринку з'являється дедалі більше інтерактивних роботів. Чи зможе робоняня повністю замінити дитині живого вихователя, питання досі залишається відкритим. Утім, розважити маля та вивільнити для батьків трохи часу – однозначно. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.